ранку прокинувшись, прийнявши душ та одягнувши свіжу білизну, вони обидві починають день з приємного відчуття чистоти. Але одна з них поступово втрачає його. Друга ж користується щоденними прокладками Oldies. І тому відчуття чистоти залишається з нею до вечора. Тому що тільки Oldies мають активний елемент та унікальний верхній шар драйвів, які поглинають і утримують всередині не тільки вологу, але й запах. Щоденні прокладки Oldies. Відчуття чистоти цілий день. Спробуйте і переконайтесь. Oldies – відчуття чистоти упродовж усього дня, щодня.